Українські дрони дошкуляють ворогові не тільки у небі, а й на воді. Через постійні атаки надводних дронів Росія задумується про переведення свого флоту з окупованого Криму. Планує створити нову воєнно-морську базу у підконтрольній Абхазії. Грузія назвала цей план кричущим порушенням суверенітету та територіальної цілісності. Про що свідчить створення додаткової бази у Чорному морі? Думки військових аналітиків збирала наша Світлана Чернецька. Держава-агресорка збирається створити нову воєнно-морську базу у Чорному морі. І цього разу щонайдалі від України, аж у Абхазії. Це регіон, який за підтримки Росії відколовся від Грузії і незалежність якого не визнається західними країнами. За часів СРСР в абхазькому Очамчирі була воєнно-морська база. І зараз вона може дуже стати в пригоді Москві. Бо утримувати Чорноморський флот в Криму стає все ризикованіше. З серпня минулого року на окупованому півострові ледь не щодня чутно звуки вибухів. Україні неодноразово вдавалося завдавати точних ударів з серйозними наслідками для флоту. Подивіться, що відбувається в Чорному морі. Поки росіяни б'ються в груди, які вони круті. Їм ще на початку війни дісталося. Їхню Москву, головний бойовий корабель, потопили. Зовсім нещодавно знищили ще більше кораблів, зокрема і великий десантний корабель, і підводний човен. Їхнє командування ужалили страйком. Вже багато чого пішло не так для росіян в Криму. Виглядає, що українці втілюють життя свою стратегію з максимальної ізоляції Криму. Водночас із продовженням наступу у Запорізькій області. Не чекаючи побудови нової бази в Абхазії, Росія вже вивела більшу частину свого флоту з Криму. Щонайменше 3 ударні підводні човни, 2 фрегати і ще з 12 кораблів вже переміщені до Новоросійська. Це порт у Краснодарському краї. Але й там кораблі окупантів теж в небезпеці. До Новоросійська вже добиралися українські морські дрони. Саме там відбулася атака на важкий десантний корабель «Оленьогірський гірник». Втрата Севастопольської бухти буде дуже відчутна для РФ, запевняють аналітики. Вона була найзручнішою в Чорному морі в плані обслуговування та ремонту, навігації та погодних умов. А розкидання сил флоту по кількох базах точно ускладнить його операції. Як на мене, виглядає, що Чорноморський флот зараз неефективний. Якщо ми порівняємо з британським королівським флотом, то якби його штаб у Портсмуті потрапив під удар і було б стільки жертв, як ми припускаємо у Севастополі, то весь флот, по суті, припинив би існування у будь-якій життєздатній формі. Я вважаю, що Крим абсолютно ключове питання в цій війні, і операції українців в тилу дуже вражаючі. Ми зазвичай не думаємо про Крим як про лінію фронту, бо тут не сходяться дві армії в бою. Тут немає українських сил на землі, і навряд чи вони зайдуть в Крим. Але тут дуже важлива частина війни з метою – погіршити російські можливості. Насамперед для того, щоб проводити наступ, а також і для погіршення можливості Росії захищати себе та утримувати окуповані території. Україна б'є в Криму не лише в штаб у Севастополі, не лише морські та авіабази, але й нафтобази, склади з боєприпасами, логістичні центри. І неймовірно, що за всі ці місяці атак Росія досі не спромоглася встановити адекватну протиповітряну оборону, щоб убезпечити свої воєнні ресурси. Вивід флоту із Криму – іще одне підтвердження ефективності тактики українців, кажуть аналітики. Станом на зараз Київ володіє стратегічною ініціативою не лише на суші, але й на морі. Приміром, міністр оборони Великої Британії Джеймс Гіппі порівнює кримські успіхи із звільненням Харківської області минулого року. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».